Отже, у нас наступає 5-й урок. 5-й урок. Ми говоримо про культуру литовсько-польської доби, зокрема, соціально-історичні умови розвитку української культури 14-17 століть, освіта і науки як основні чинники культури доби гуманізму, особливості українського мистецтва, сакрального та світського. Отож, наприкінці 13-го, в середині 14-го століття, унаслідок знищення Київської Русі у війні із татаро-монгольським каганатом, землі Київщини і Чернігівщини, Переяславщини і Поділля, а також Волинь, приєднуються до Великого князівства Литовського, яке стало найбільшим державним утворенням у Європі. З другої половини 14-го століття на землі бувшої, тобто колишньої Київської Русі, починається польська експансія, наслідком їх стали заміна своїх правителів чужими, підпорядкування чужій нації з іншою культурою і релігією. Кульмінацією соціального, релігійного та етнічного конфліктів буде Кревська унія 1385 рік, згідно з якою литовський князь Ягайло став польським королем, зобов'язуючись навернути литовців і українців у католицизм, а землі Литви і України навіки вічні приєднати до польської корони. За умов відсутності власної держави для українців єдиним інститутом вираження їх самобутності стала церква. Однак і вона через відсутність меценатів із 16 століття культурно занепадає. Таким чином, 14 століття для української культури мало драматичний характер, який був поглиблений наслідками Люблінської 1569 року і Берестейської 1596 року уніями. Закінченням цих уній, за рішенням цих уній, під владою польської корони опинилися Галичина і Холмщина. Унаслідок Брестської унії єдина українська церква розпадається на греко-католицьку і православну. То в нас була єдина українська церква і православно орієнтована на Константинополь, але потім потрапляє під залежність від московського патріарха і до сьогодні залишається у ПЦМП. У Київській Русі були сматрящі і самодержавство. Сізіф пер каміння до гори і не міг цього зробити, так як і Україна. Чомусь 1421 рік нагадує сучасний Іловайськ. Чингисхан захопив і завоював усю Європу, по суті, і Азію. Його політика була тактично гарнізонною. Принципи залежності Київської Русі не міг уже змагатися з мануфактурами Європи 14 століття. Північно-західним сусідом для нас тоді була Литва, для Київської Русі. Довга воля – це пасіонарність. Руси мали цю довгу волю і варяги для Київської Русі. Чотири покоління гедимінасів – це так звана литовська еліта. Другою державною мовою у Великому князівстві Литовському, уявіть собі, була руська мова. Природа пустоти не терпить, тому після Чингісхана прийшла Литва. Магістратура – це врядування магістра, принесла багато благ цивілізації, зокрема водовідвід, поділ на квартали і вулиці.
світоглядні функції створювала релігія? Це ми вже перейшли до другого запитання. Головні осередки знань – київські двори та монастирі. Гуманізм був започаткований у 14 столітті. Він став згодом надбанням українців. Людина – природа. Монополія церкви порушена. З'являється конкурент. До того часу – 1000 років правила церкви. Догма означає непорушне, стале. Чітко визначений означає канонізований. Твоя справа – каятися, лоба хрестити, а не думати про несправедливості і несправності в книзі. Доксична віра – це авторитет. В основі технології – знання, в основі релігії – віра. Конкурентом церкви став університет, конкурентом пароха – викладач. Віри – знання. 12 років навчання – це є повна зміна розуму для будь-якої людини. Потрібно вміти вчасно забувати свою історію. Був колись великий народ майя, але вчасно не зумів забути історію. Наприкінці 14-го, на початку 15-го століття прогресивні традиції гуманізму, культури, зорієнтовані на поцейбічні потреби людини, засвоюються на теренах України завдяки зусиллям таких світських громадських організацій, як братство. Перше братство було створене у Львові у 40-х роках 15-го століття, 1439 рік. Ставропігійське самоврядування. У той час були єзуїти. Ігнатій Лойола, засновник єзуїтського руху, поширював єзуїтську систему знань. Це повинно було призвести до полонізації. Петро Русин, Петро Могила, Юрій Дрогович. Усі русини, чи Дрогович? По ідеї Дрогович. Усі вони були русинами, але здобували нагороди від польської корони. Єзуїтські школи надавали безкоштовну ґрунтовну освіту. Головними осередками культури стали новітні типи шкіл – братські, греко-слов'яно-латинські. Перша установа такого типу – 1576 рік – Острозька греко-слов'яно-латинська школа, заснована кошторисом Василя Острозького. Згодом він створив цілу мережу таких шкіл. 7 вільних предметів вивчалося. Це були триріум, граматика, риторика і логіка. І ще 4 квадриліум, математика, геометрія, астрономія і музика. Досить серйозний рівень знань надавали у ці 7 вільних предметів. Також вони вивчали філософію і медицину, латинську і грецьку мову. І отакі заклади випускали добрих випускників. Це був вчасний варіант відповіді на виклики тогочасного суспільства. Очолювані Лютером і Кальвіном протестанти наполягали на тому, що християнство є вченням про спасіння не всіх людей, а лише обраних, тих, хто завдяки приватній власності зробив себе. Тобто, якщо ти не маєш приватної власності, ти не заслуговуєш на спасіння. Для захисту приватної власності створили навіть уже законодавство, суди, армії, поліцію, тюрми. І внаслідок цього невдовзі виникне громадське, громадянське суспільство. Усі люди, але не всі громадяни. Платоспроможність – це головне для протестантів Європи 15 століття. Екшн – це справа або бізнес у той час.
У Європі протягом 30 років була війна стосовно стосунків між людьми. Егоїзм, що це? Его – це мотиватор до розвитку, але він межує із цинізмом. В іншому бачать засіб для досягнення своєї мети, а не людину. Тобто в людині бачать засіб для досягнення своєї мети, а не її саму. Засновники гуманістської культури у своїй викладацькій, науковій і громадянській діяльності в Україні сприяли активному поширенню ідей винятковості земної людини, світських цінностей, тим самим підкреслюючи важливість ідей земного подвигу людини, які реалізуються через творчість і працю. Розвиток мистецтва. У Дрогобичі є музей сакрального мистецтва, і Віктор Васильович рекомендував відвідати першу, третю та шосту зали, подивитися, як дрогобичани уявляли собі образ прекрасного у 16-18 столітті. Далі ми поговоримо з вами про ідею твору «Слово у полку» Ігоревім, кілька слів, і про характерні риси до християнської культури та інше. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалося, ставте лайк, а також підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. До зустрічі!